Після недавніх хвиль потужних ракетних ударів Росії по цивільній інфраструктурі вперше у новому році зібралася Рада Україна-НАТО. Члени Альянсу зазначили, що продовжуватимуть надавати Україні значну військову, економічну та гуманітарну допомогу. Багато членів Альянсу окреслили плани надати додаткові мільярди євро Україні. Другий рік поспіль Путін намагається виснажити Україну масовими ударами, але йому це не вдасться. Російська кампанія жорстокості лише зміцнює рішучість України. У той час, як Москва посилює свої удари по українських містах і цивільному населенню, члени НАТО посилюють протиповітряну оборону України. Ми й надалі будемо підтримувати хоробрих українців, які дають відсіч російській агресивній війні. У засіданні Ради Україна-НАТО, яке відбулось на рівні послів, брали участь представники Швеції, командувач повітряних сил України Микола Олещук і заступник міністра внутрішніх справ Олексій Сергєєв. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сподівається, що союзники оголосять про нові зобов'язання зі зміцнення української протиповітряної оборони. Перш за все, ми очікуємо від зустрічі прискорення прийняття важливих рішень щодо подальшого зміцнення можливостей протиповітряної оборони України, як щодо сучасних систем, так і щодо їх боєприпасів. Ми глибоко вдячні всім нашим партнерам, які продовжують надавати Україні засоби для захисту її неба. Перші міжнародні поїздки президента розпочались з відвідин Литви. Переговори з президентом, прем'єр-міністром, спікером Сеймасу, зустрічі з представниками політичних сил, ЗМІ та української громади. Безпека, інтеграція до ЄС та НАТО, співпраця в галузі РЕП і дронів, подальша координація європейської підтримки. Литва ухвалила допомогу Україні на 200 мільйонів євро. Боєприпаси, військова техніка та інше обладнання надійдуть вже у січні та лютому. Підписані сьогодні угоди між українською та литовською оборонною промисловістю є ще одним прикладом нашої тісної військової співпраці. Ми також повинні забезпечити безперервність довгострокової підтримки з боку союзників і партнерів, щоб допомогти Україні. Європейська оборонна промисловість в цілому повинна посилити свою гру, прискорити і адекватно реагувати на складну безпекову ситуацію. Наступна країна – Естонія. Президенти обох країн обговорюють довгострокові плани підтримки України. Довгостроковий внесок Естонії від початку цієї повномасштабної війни і до 2027 року буде складати 1,2 мільярди євро. Україна потребує більшого і потребує кращих озброєнь. Ми повинні підвищити виробництво, військове виробництво в межах Європейського Союзу, щоб Україна отримала все те, що вона повинна отримати і не завтра, а вже сьогодні. Президент Зеленський заявив, пауза на фронті буде корисною лише рашистам. Ми розуміємо об'єми, скільки всього вони виробляють сьогодні. Ми знаємо, скільки вони виробляють дронів, артилерії на добу. Ми бачимо, чого їм не вистачає, і що у них великий дефіцит із дронами, із артилерією, великий дефіцит з ракетами, не випадковою. Йде великі закупки зарано, дрони, шахеди, а також вони домовляються про ракети. Наступний пункт призначення – Латвія. Там також будуть обговорювати подальшу координацію європейської підтримки.